First – все в твоїх руках. Кирило Сазонов з нами на зв'язку. Пане Кирило, я вас вітаю. Слава Україні, рада бачити. Героям слава, дуже радий вас бачити. На щастя, ми встигли доїхати до місця, де є 4G, є інтернет, і я з вами на зв'язку, боялась не встигнути. Це прекрасно, дякую вам за це, дякую тим, хто гнав обережно, щоб доставити вас до того самого місця. Ви не повірите, старшина роти вів машину на таких, я боявся, що ми вб'ємося. Так, ми цього. Я знаю, ви не любите оце бути обережними, тому дуже просимо вас, так? І зараз, щоб ми Ілону Маску не передавали сигнал, що у нас є 4G, ми можемо з вами поговорити. Пане Кирило, тут там на території тимчасової Росії зараз кажуть, що в принципі вони Київ взяли вже за 3 дні. До Львова, звісно, ми дійшли, але ну якось неохота просто зараз. А в принципі, все, що в Україні є, це західна техніка, і всі, хто воюють в Україні, це виключно британська розвідка Мі-6. То я тут, знаєте, з людьми подумала, вам приємно, що вас з Мі-6 порівнюють? Чи якось не дуже би хотілося, щоб вони знали таки ворога в обличчя, що це Збройні сили України? Ну, якщо ми працюємо в Мі-6, то я, мабуть, отримую наступного місяця зарплату у фунтах стерлінгів. Це непогано, я вважаю, гарна новина. Хлопцям скажу, вони будуть дуже раді. Насправді Москва ніяк не можуть вони через себе переступити, то що вони казали, ну, як ця Сімонян, Україну ми переможемо за 2 дні, що там її перемагати. І їм зараз дуже ну, важко визнати, що вони від України отримують по рогах дуже сильно. Ну, дуже, ну, що вони не можуть справитися з Україною. Тому вони розказують про те, що вони воюють з усім НАТО, що тут польські найомники, вони якийсь леопард знищили з екіпажем з Німеччини, що тут британська розвідка. А від України окремі націоналістичні батальйони, циків якісь. А так, Збройних сил України нібито і нема, і нібито вони і не воюють з усім українським народом. Хоча потроху вони вже вимушені визнавати це, що вони воюють саме з Україною, саме займаються геноцидом України і прагнуть Україну знищити і українців. Потрохи вже пропагандисти це визнають. Пане Кирило, як вам ідея підірвати щось над Сибір'ю? Я тільки за. Будь-що над територією Росії підірвати, якщо вони це саме зроблять. Але я вважаю, що на це вони не підуть, тим паче над Сибір'ю Сі Цзіньпін буде дуже невдоволений та дасть по руках. Загалом такі от ідеї щось підірвати над територією Росії. Ну, ладно, Сімонян каже, повернемося в 93-й рік. Вимкнуться всі можливі, там, не знаю, камери спостереження. Зараз вимкнуться всі телефони. І таким чином, що, ми не зможемо побачити, де стоїть їхня система ППО? Супутники перестануть працювати, і ми не зможемо відстежити переміщення техніки? Ну, мені здається, це зовсім хворі фантазії Сімонян, то, мабуть, її покусав Медведєв, ядерний попіл. І, ну, Росія на це не піде, і це якесь таке, ну, маячня. Ну, вона працює на свою аудиторію, зараз у них конкурс, хто радикальніший, хто жорсткіший, хто страшніший, той буде коханою жінкою диктатора. Ну так, можливо, Маргарічка Сімонян собі мітить на пост Медведєва. Можливо, побачила, що з Медведєвим якось все прям очень плохо і що залишилося йому до алкогольної коми недалеко. То вже їхня справа, нехай розбираються самі, як то кажуть. Тут ще поговорюють, нібито такі залишки вагнерів нібито дійшли до Бахмута. Можливо, але зараз немає такого підрозділу ЧВК «Вагнер». Їх розпорошили по різних підрозділах, тобто окремої такої сили нема. Звісно, вони підцілять ті підрозділи, які попали, бо, по-перше, як кажуть, ну, всі, хто воював тут, вони знають місцевість, знають рельєф, знають міста, ну, тобто вони тут воювали вже. Це, по-перше. По-друге, те, що вони з бойовим досвідом, це теж робить їх, ну, досить важким противником. Це теж факт. Ну, одна справа, коли якийсь, вибачте, роботяга, чи уголовник, чи хтось ще завірбувався по контракту і приїхав сюди, йому дали потримати автомат, а може там на полігоні десь місяць провів. Це одне. А інша справа, коли людина вже воювала хоч півроку, це інше, ну, інший рівень вже. Так вони поцілять підрозділи, але ну, тут розгорнули цілу армію 25-ту, підкидують резерви з другої лінії. І на цьому фоні 500 чи 1500
одиниці особового складу, ну, вони не мають вирішальної ролі. Тим паче, що їм протистоять Збройні Сили України, які теж воювали під Бахмутом, і теж воювали досить довго, і теж знають місцевість і вміють воювати не гірше. Потім буде 26-та, потім буде 27-ма армія, потім буде 28-ма армія. Логіка така? Ні, у них насправді план росіян цілком з радянських підручників і російських. І його було бачили на озброєним оком, не треба працювати у розвідці чи сидіти у генштабі. Завдання тих сил, які були на передовій та підкинути резерви з другої лінії, було зупинити Збройні Сили України контрнаступ, вимотати, виснажати і по можливості, ну, прямо кажучи, вбити стільки, розрушити стільки техніки, щоб наші підрозділи вже були майже небоєздатними. Під це десь, з серпня, розгортались дві армії. 25-та общовійськова армія і 18-та общовійськова армія. Вони розгорталися на базі західного та південного російських військових округів. І ці армії мали бути готовими повністю до грудня місяця. І ось коли ЗСУ будуть виснажені у цьому наступі, зав'язнуть в цих мінних полях під артобстрілами, ну, будуть зовсім виснажені у своєму наступі, тоді вони підуть у свій наступ свіжими двома арміями. Це їх завдання було. Але не змогли вони ні виснажити ЗСУ так, ні зробити небоєздатним, ні повністю зупинити контрнаступ. Ми бачимо це і по Півдню, і по Бахмуту. Тому вони ці армії, і 18-ту, і 25-ту, не повністю розгорнувши, тобто по 25-й, про яку багато розмовляють, по особовому складу 80% комплектація, по техніці 50-55%, по ПВО, по рембатам теж там не все встигли, далеко не все. І вони їх кидають не у наступ, як планували, на Харківщину, там на Куп'янському напрямку, а вони їх кидають затикати дири в обороні, посилювати оборону, бо зупинити контрнаступ ЗСУ вони не змогли. Тобто грудневий великий наступ, який планувала Росія, було зірвано. Ось такі реалії. Я чому спитала про 26, 27 і так далі. Там Шойгу нещодавно розказував про те, що у них там 300 тисяч щонайменше контрактників є, які підписали контракт, і дуже сильно прагнуть мати собі ще по чорному пакету. То я так розумію, що вони їх готують для наступних армій, які відправляться до нас на схід щонайменше. Так, Шойгу казав, що з початку року більше 300, по-моєму, здається, 30 тисяч вони набрали на контракт, і у початку восени за місяць вони набрали щось 50 тисяч. Хоча російські правові захисники, які слідкують за цим набором, не є великою тайною, що набор йде по тюрмах. Тобто те, що раніше робили вагнери, зараз роблять Міноборони Росії, вони збирають по тюрмах уголовників з великими тюремними термінами, щоб вони підписали контракт і за півроку отримують помилування від президента. І вони зараз змогли набрати більш-менш резерв тільки на зонах Мордовії, і він прямує на схід, на східний фронт. Ну, для нас східний, для них західний. Тому я не бачу і не дуже вірю, що вони так багато вже набирають там. І є ще такий момент, що Ігу це казав в контексті того, що великої мобілізації не буде. А росіяни, ну, дуже часто своєму населенню вруть. Тому, може, він каже, що мобілізації не буде, не треба ховатися, а мобілізація буде. Тому що набрати вони, ну, я не бачу, що вони декілька сотень тисяч контрактників так легко наберуть. До речі, про тих самих заключених. От якщо півроку їм пообіцяли, якщо вони протримаються на фронті, вони отримають помилування, та... то це той випадок, кажуть, коли вони починають воювати, нібито всі інші воюють за смерть, тому що вони ж готові померти за свою родину, то ці нібито хочуть жити за свою родину, тому що їм пообіцяли помилування. Наскільки вони відрізняються в цьому своєму завзятті жити? Чи намагаються відсидітися там десь за лінією фронту і таким чином зберегтися ці півроку? Чи все ж таки лізуть на рожон для того, щоб вибити собі ось цю оце прощення? Ті, хто лізе на рожон, зникають, гинуть у перший тиждень залізобетонно. Такий невеликий відсоток був на початку, є і зараз, але їх не беремо до уваги, бо вони справді швидко закінчуються. Звісно, ці ЗК
теж хочуть вижити, але вижити хочуть всі, будь-то мобілізований з окупованих територій, мобілізований в Росії, підписавший контракт добровільно, чи це якась тюрми, який підписав контракт, жити хочуть усі. Тому є заградотряди, тому є інша, але у цих уголовників, в них справді це мотивація. Якщо йому сидіти ще 10-15 років, а зараз ось півроку виживе і ти отримуєш помилування, поїдеш додому, ну це справді мотивація. Тому так вони, це проблема їх командування, їх заградотрядів, щоб вони не ховалися, не відсиджувалися. Але жити хочуть усі, і ніхто на рожон не лізе. Якщо тебе не тикають Ахмат Сіла у спину, у потилуці своїм автоматом, ну вже їх, як то кажуть в Росії, депутат Держдуми проговорився про те, що хлопцям Кадирова доводиться пінками гнати російських бійців на передову. Це правда, ми про це казали ще рік тому по Пасні, по Лисичанську, що вже працюють заградотряди з барсиків, з кадирівців, з інших підрозділів, щоб йшов вперед один підрозділ, а за спиною в нього інший стояв з кулеметами, щоб вони не йшли назад, не тікали. Бачите, якраз про Кадирова хотіла спитати. Він там минулого тижня з'явився у кабінеті Путіна, не знаю, со словами, що він живий і Ахмат нібито сіла. Але при цьому він приніс документи якісь, які розказував і показував йому, і казав, от дивіться, ми тут на окупованих територіях, це мене чого не було, ви думали, я в лікарні лежав? Ні, звісно. От дивіться, ми тут на окупованих територіях робили ось це і ось це і ось це, і перший, і другий, і третій, оце ми так багато всього зробили. То якраз хотіла спитати, чи помітно було їх, що вони десь є навіть в заградотрядах. Чи вони з заградотрядів нікуди не дівалися і стояли там постійно? Ну, у нас в ходу такий жарт, що Кадирову не дають вмерти, доки він не розкриє таємницю страшенну, свій пароль від Тіктоку. Потім вже дадуть. Насправді, вони, кадирівці, просто мастера працювати на окупованих територіях. Не в бою з ЗСУ, а саме на окупованих територіях проти мирного населення. Не зря, не даремно вони не у складі Збройних сил Росії, а у складі так званої Росгвардії. Тобто саме для подавлення бунтів, повстань у самої Росії і на окупованих територіях. Це їх функція. Хоча в них є і техніка, і навіть літаки є, але це Росгвардія, ну це для посилення поліції таке, для приборкання власного населення та населення на окупованих територіях. Вони справді працювали у заградотрядах дуже часто. Знімали тіктоки дуже красиві. Зараз підрозділи справді на нулі, на передовій, на лінії зіткнення. У бою були помітні Ахмат підрозділи на Андріївці під Бахмутом. Так, вони там були, бо я дуже давно їх не бачив саме на передовій. Чув по рації, бачив у тіктоку, а ось нарешті вони хоч з'явилися. Що стосується, розказувала про те, як знищили самі свою сушку над Токмаком. І тут знову-таки Іван Федоров каже про те, що на Мелітопольському напрямку нібито видно їх якийсь там рух, не те, щоб паніка є чи паніки нема, але видно, що вони нібито починають потихеньку згортати якісь там заклади навчання, нібито вивозять адміністрації, ніби там знову ж таки сім'ї свої попросили трохи переїхати туди в глиб окупованих територій. Я розумію, що там зараз ми не можемо розкривати ніяких таємниць, але тим не менше, що стосується Мелітопольського напрямку, хоча б в загальних рисах? Ну що, якщо беремо ту сушку, то френдфайр насправді це велика проблема і у росіян, та й в нас, що там буває, що так, не якась нестиковка, щось не дочули, не побачили, і буває дружній вогонь по своїх і вниз, і в нас. Ну, сушка – це дуже приємно. Тому що радянські сушки є на озброєнні і у росіян, і у нас, тому вони так і лякаються. Нічого, скоро у нас буде F-16, дасть Бог, F-35, вже не переплутаєш. Ось. Так, вони евакуюють адміністрацію, евакуюють штаби. Це не каже про те, що вони дуже бояться, і зараз буде жест доброї волі, вони підуть з Токмаку. Хоча є розмови, що Токмак вони укріпили міцно, але самі росіяни кажуть, ну, це бачимо по переговорах, по їх телеграм-каналах, по їх новинах, що за Токмаком є укріплена лінія, і вони можуть піти за неї. Але вони бояться залишатися у Токмаку. Чому? Тому що вони бачать, як прилітає їм у тил по штабах, по складах, по майстернях,
по містах дислокації особового складу, дислокації техніки, як по них влучно прилітають дрони, прилітають ракети, і вони бачать, що цей процес йде вверх і достають навіть штабу Севастополя, тому вони намагаються якнайдалі бути від лінії зіткнення, щоб їх не доставали прильотами. До речі, про якнайдалі, ми бачили цю новину, неймовірно, про те, що Збройні сили України побили рекорд знищення російської артилерії, там просто шалені такі цифри подаються за місяць. І як то вдалося, і скільки в них ще там її є, тому що на початках вони казали про те, що в них нібито 5 тисяч артилерійських знарядь, а якщо 900, майже тисячу знищили от буквально за місяць, то... Це ж не говорить про те, що вона в них закінчується, так? Ну, стає дедалі менше, і це бачимо. Насправді, артилерійські дуелі – це дуже важлива річ, бо ця війна дронів та артилерії. І коли тебе накривають снарядами, щоб ви розуміли, більш-менш зараз важко казати точно, але статистика втрат особового складу і у нас, і у противника, десь 92% загиблих та поранених – це... за рахунок прильотів ракет та снарядів. Від куль, від мін, небойові втрати – всього 8%. Тобто артилерія рулить. Ну, це ключ. І тому зараз контрбатарейну боротьбу розвернули таку, що ворогу дуже важко. У нас від союзників, ну, в нас краще підготовлені артилерісти набагато, з бойовим досвідом, з технічною освітою, дуже гарно працюють. Багато хлопців та дівчат навіть, значно молодше мене, але працюють дуже-дуже добре. Ось 41-ша бригада, там, я знаю, 57-й арту. Ну, дуже-дуже гарні, дуже гарні специ. А зараз, коли є артилерія більш далекобійна, більш точна західна, то вони справді у росіян виграють ці бої. І ще є такий нюанс. Нова зброя, яку ми отримали, вона мобільніша. А я зараз цензурно, ну, двома словами це артилерійська тактика називається, я зараз цензурно сформую, ви здогадаєтесь, ударив та тікай, якщо цензурно. Тобто, коли отработала арта зі своєї позиції, їм треба якнайшвидше виходити на якусь точку, там відсидитися, переконатися, що їх не бачать з дронів, що їх не пасуть, і тоді вже відходити на базу. Тобто, швидко залишити свою позицію, мобільність арти – це важливо, тому що тоді відразу прилітає. Боротьба між артилерією – це дуже важливий момент. Тому те, що ми знищуємо їх арту, це дуже-дуже показово. І те, що ми маємо чим її знищувати, це також про щось точно говорить. Там напередодні Скабєєва писала в своєму телеграм-каналі про те, що нібито в нашому генштабі було повідомлення, що вони пішли в контрнаступ, але мотивувала з тим, що якщо Шойгу не сказав, що ми пішли в контрнаступ, значить Збройні Сили України вигадують для того, щоб потім розказати про те, як вони успішно цей контрнаступ подолали. Я в кого не питаю, то кажуть, у них немає такого плану, як контрнаступ, а вони в наступ йдуть щодня. Вони щодня, щогодини йдуть у наступ, а наші хлопці займають їх позиції, відбивають їх. Зараз дуже йдуть важкі бої і на південному напрямку, і на сході, і під Бахмутом, і на Лиманському напрямку, і на Куп'янському напрямку. Гаряче і під Авдіївкою, під Мар'їнкою, під Красногорівкою. Дуже гаряче скрізь. І буває таке, чому хлопці кажуть, ми зайшли у це село, а офіційних повідомлень нема, да тому що навіть не це село, а околиці цього села можуть декілька діб переходити з рук в руки. Таке буває. А можуть їх з артилерією змішати з землею так, що за ним вже ніхто і не бореться. Тому і є просування по картах, по спутникових знімках з великою кров'ю дуже важко, просування вперед Збройних сил України на 200 метрів, на 250. Це здається, що небагато, але ну це важко. Це взлом позицій, які оточені мінними полями, які підтримують артоїди, зроблені дуже такі міцні бліндажі, де вони зарились на 3 поверхи вниз. Тобто потрохи вижимаємо. Вони, звісно, за ці позиції б'ються. І не дарма відсторонили так званого бахмутського генерала російського за те, що він поклав ну дуже багато особового складу окупантів, штурмуючи позиції, які вони втратили. Під Бахмутом, під Андріївкою, під Кліщівкою. Але такі самі контратаки вони пробують і на південному напрямку, і на Токмакському, і на Бердянському.
всюди, звідки їх вибивають, там, мабуть, в штабі істерика, і команди йдуть любою ціною, за будь-яку ціну, повернути втрачені позиції. Вони кидають особовий склад. Наші також гинуть, обороняючи ці позиції. Але вони в цих кровавих, м'ясних контратаках втрачають дуже багато. Тому вони підтягують резерви, тому ці армії, які готувалися до наступу, до грудневого, кинуті зараз затикати дири. Я бачила і в вашому телеграм-каналі, зокрема, і я вже про це говорила на початку минулої години, про те, як наші спецслужби, як ГУР, вдруге зайшли до окупованого Криму. Ми бачили відео, ми бачили наших героїв з прапорами там. І я от, ну там, немає ніяких повідомлень про те, що відбулося під час того, як вони зайшли. Ну і, відповідно, не зрозуміло, коли вони там були. Вчора, позавчора, тиждень тому. Просто відео стало зараз доступним і нам в тому числі. А я просто пригадую напередодні, десь наприкінці вересня, здається, числа 28 чи 29-го, там щось дуже яскраво тоді в Керчі палало біля Керченського мосту, вони його перекривали на цілу ніч. Я не знаю, чи якось пов'язані ці дві події, але от тим не менше. Отакі вилазки наших ГУР в Крим. Наскільки вони є продуктивними? Ну, специфіка роботи ГУР, СБУ, вона дуже закрита. Дуже багато операцій, про які ми дізнаємось після перемоги, або за 10 років після перемоги, або за 50, який гріх стає. Тому вони потрохи розповідають, що вони працюють, що вони щось роблять. Але, ну, звісно, інформації дуже мало. Так, можливо, це була та операція, можливо, інша. Ну, є підрозділи, яких багато навіть з нас, військових, не знають навіть їх назв і не бачать людей цих. Підрозділи, які працюють майже завжди на окупованій території, як теж ходить жарт у спецназа, що дівчина питає, а ти на нулі? Ти кажеш, та майже не буваю. Вона каже, а, слабак. А як їй пояснити, що ми пересікаємо і працюємо виключно в тилу противника? Ось таке. Тому так, працює ГУР, працює СБУ, працює ось ці армейські підрозділи деякі, спецура. Але, ну, дуже мало відомо. Специфіка така. Ну, бачите, я таким чином намагалася у вас випитати, може, трохи якоїсь тільки вам відомої інформації, але ні. Так тому і бути. Будемо чекати на подробиці від Кирила Буданова, як пройшла і та спецоперація, зокрема. Ми згадали про те, що це війна артилерії і це війна дронів, а при цьому ми прекрасно розуміємо, що дрони є очима наших Збройних сил України, які бережуть їхнє життя, а артилерія в тому числі інколи потрапляє ще і по автомобілям, тому ми зараз бачимо, що два актуальних запити наразі – це дрони або автомобілі. І бачу запит такий і в вашому телеграм-каналі, зокрема, на автомобілі. Так, ми ремонтуємо дві автівки, ми дуже, ну, вони страждають. Чому? Ну, скорость, швидкість – це рятує життя. Це у мирних містах швидкість буває. В нас рятує. Вивезти поранених треба швидко довести до медиваків, тому що, ну, яку медичну допомогу я можу оказати бійцю? Накласти турнікета, щоб не йшла кров, дати обізболюючи, все. Тобто, як кажуть, золота година. За годину треба до врачів, або людина втратить кінцівки, або помре. Срочно треба БК підкинути на позиції під вогнем. Теж таке буває, бо хлопці інакше що, будуть відмахуватися прикладами, ножами. Буває, що треба підкріплення, кудись перебросити на позиції. Буває, що треба забрати, евакуювати людей, бо ризик оточення. Тому автівки експлуатуються в дуже жорстких умовах. Звісно, вони не розраховані на це. По них стріляють з усього, летять міни. Міни кладуть на дороги, вздовж дороги, вони стріляють з кулеметів, з автоматів. Тому ми їх постійно ремонтуємо, те, що можна відремонтувати, зараз дві ремонтуємо, і третю будемо покупати, ось збираємо гроші, тому що мобільність рятує життя і допомагає, будемо справедливі, допомагає вбивати ворога. Таке завдання стоїть, тому ось... Зменшувати популяцію ворогів наших, та за що ми вам постійно дякуємо і знову ж таки закликаємо в чергове донатити на Збройні Сили України, тому що дуже сильно не хочеться, щоб наші воїни, зокрема, були змушені просити ту допомогу. Дуже не хочеться таким чином
ну, в чергове, знаєте, опускати очі, казати, нам ще треба. Але от ми то обіцяємо робити за вас. Тому дякую за вашу роботу. Традиційне вітання хлопцям. Традиційно рада була вас бачити. І дякую за те, що зменшуєте популяцію ворогів наших. Дякую. До наступних зустрічей в ефірі. Надовго не прощаюсь. Обов'язково. Кирило Сазонов, військовослужбовець і політолог, був з нами на зв'язку цієї години.